Всім ще раз привіт. Сьогоднішня презентація буде про developer testing. Воно не буде зачіпати ніяких там, по мінімуму буде там технічні частини, якісь суто джавішні. Основною метою буде показати доцільність написання developer тестів та яких саме тестів необхідно набрати на свій проект. Мене звати Петро. Я пропрацював щодо мого досвіду. Це 4 роки на ЕПАМі, 2 роки на різних маленьких фірмах, потім Symfony, а тепер в SDO офісі SoftServe. Зараз я працюю в основному по розробці і популяризації девелопер-тестінг практики. Ну і це загалом все щодо мене. І в даній презентації я б хотів не тільки розказати, але б хотів і щоб всі активно казали свої фу по наступних пунктах. Чому ми повинні писати і, по суті, популяризувати development testing? Що саме повинні тестувати? Як тестувати? І короткий підсумок. Завжди на запитання, чому ми повинні писати ці девелопер-тести? Стандартні відповіді є завжди, що у нас новий проект, ми не маємо часу на написання різних типів девелопер-тестів. Нам швидше це все мануально протестувати, проклікати, і нас це задовільняє. Другий варіант це коли. Ну, нам же ж клієнт не платить за юніт-тести, нам клієнт платить за код. Він не хоче платити нам за юніт-тести, за цей час, що ми тратимо на написання юніт-тестів. Ще два випадки: це коли переважно проект є legacy, він приходить там з інших фірм. Українських, індійських і китайських чи якихось інших, і там, по принципу, немає юніт-тестування, інтегрейшн-тестування, абсолютно ніякого девелопмент-тестування. І відповідно команда, щоб не витрачати час на покриття чужого коду, який може бути дуже часто незрозумілим для них і не зовсім виконуватись так, якби вони писали. І всі кажуть, краще це переписати, а потім вже розбиратися, який там тест. Ну і відповідно, коли говориш людям про тести, вони кажуть, так, хіба тест каверидж нам якийсь гарантує якусь якість? Воно ж насправді ніякої якості не несе. Насправді два останні пункти є досить важко аргументовано. І постараюсь пояснити, чому воно не зовсім відображає. Це питання, яке це відповіді, питання обґрунтування, які мають право на життя, але дуже часто не знаходять відповіді і аргументації на зустріч. Спочатку повернемося до того, в чому саме проблема загалом оцінки проекту і оцінки доцільності написання будь-яких тестів. В першу чергу, проект завжди розглядається з чотирьох аспектів. Всі їх знають і завжди говорять, вибирай тільки два з них. І це є ціна проекту. Час проекту, скоп робіт на проєкті і quality.
Кост переважно завжди кости це є бюджети, і бюджети переважно, якщо не є зразу фіксованими, то вони, якщо вони не є зразу фіксованими, якщо вони не є зразу фіксованими, то вони по суті мають якісь ліміти, які відображають по суті доцільність написання цієї аплікації, тому що коли клієнт перевалює цю межу, сенсу написання цієї аплікації весь профіт від неї зникає, і можна було просто її не писати, а зекономити гроші на щось цікавіше. Фіксуються вони переважно або в контракті, або якимось преестімейтами, оцінкою даного проекту. Час також переважно константний після естімації костів, і тут якраз ще треба було почати зі скопу. Але час є заестімечений відповідно до розробленого скопу, і завжди можна сказати так само і для костів, так само і для часу, можна сказати чітко: ми зустріли, тобто ми вписалися в бюджет чи ні. Це є метрика чітка, чітка і без всяких і дуже зрозуміла для кастомера як замовника. Так само і час. Ми встигли все зробити або ні. Чому ми не встигли? Чому нам потрібно більше часу? Що стало перепоною кастомера? Переважно це не цікавить, і це не є, це вже є оправдання. Тут є дві позиції: так або ні. Ми зустріли дедлайн чи ні? Чи це як ви погано спланували, чи ви погано порахували ризики, це ваші особисті проблеми. В скопі також є, коли описується скоп, він також є переважно фіксований, і переважно, якщо є change request, вони впливають відповідно на cost і time. Але він завжди чітко можна описати. Чітко можна його окреслити, і різні зміни до нього будуть зрозумілим методом опрацьовування. І тут також можна чітко сказати, чітка метрика є. Тобто ми зробили все, що нам задали, чи ні. Тобто successful результат є чітко окреслений і дуже часто є наперед визначений, преестімейтний і з фіксованими костами на кожну там фічу чи функціональність. В свою чергу, якість це є завжди найнечіткіша, найрозмитіша характеристика, і найчастіше якраз якістю нівелюють ті всі кости, тайм, скоп. Тому що якість має дуже багато метрик, і дуже рідко хто вміє їх зібрати і показати повернення інвестицій, що ми забезпечили відповідну якість, яким методом і так далі, таке подібне. І тому, по суті, кастомер і менеджмент стараються за рахунок цих речей нівелювати свої там кости, в які вони вписуються, час чи скоп, щоб більше, тому що цих по суті людей більше цікавить ціна, час, щоб вписатись, і чим побільше запитання. Наступним слайдом я постараюся показати по суті, на що орієнтуються чотири рівні стейкхолдерів. І зверху відображено, по суті, основна частина, якою цікавляться відповідні стейкхолдери, а всередині знаходиться частина, якою нехтують на даному рівні,
через нерозуміння, чи інакше, ну, чи це не є центральною проблемою для даного рівня стейкхолдера. Справа йде по-друге по пріоритету, другий по пріоритету, по суті, і зліва йде другий по пріоритету, справа йде, по суті, також метрика, яка є одною з останніх з трьох основних. А кастомери, переважно, для них це є гроші. Вони не вдаються в проблеми часу, скопу, якості, тому що їм потрібно за такі, за конкретні гроші, за такий-то конкретний час, бажано вже, зробити максимально великий скоп. Це їхні основні метрики. Їм все одно, якість, якої якості, це ви маєте, це є відповідні інші стейкхолдери, які про це мають думати. І відповідно всі їхні рішення базуються на костах. Відповідно, менеджер, оскільки його проблема це є правильно розподілити скоп по часу, і завжди у менеджерів виникає проблема, як впихнути цей всій скоп в необхідний час. Дуже часто там можна це розмалювати в ган діаграму і, ну, і різними метриками. Після того, як є визначений час, якраз проблемою це є наповнення того часу, що дуже рідко буває, але буває таке, що є визначений час, а скопу на нього не дуже є багато. Потрібно якісь ще таски добрати, переважно це таски викинути. Тобто скорочення того таску, кількості скопу. І в останню чергу це кости. Їм потрібно зробити проект вигідним, як і для кастомера, так і для виконавця. І, відповідно, їх також найменше хвилює кваліті того продукту. Тому що вони не є технічні люди, і їм важко оцінювати там кваліті і так далі. В будь-якому випадку ці метрики будуть даватися командою тестерів. Наступним, по суті, леєром є QA-тім, який, по суті, орієнтований якраз на дати для менеджменту кастомеру, рівень якості аплікації. І вони на цьому повністю зосереджені, щоб максимально великий скоп фіч показати якість, окреслити цю якість для максимального великого скопу фіч і зробити це, по суті, до релізу, тобто вписатися в часові рамки, що їм виділяється на перевірку цього цієї якості на відповідний скоп фіч. Їх мало, відповідно, це технічні люди, кости їх завжди нікого не цікавлять. За це більше переживає менеджмент, і відповідно вони завжди реквестують якісь цікаві тули, які не завжди потрібні на проєкті, якийсь додатковий час, додаткові тули. В свою чергу, девелопмент також є технічна сторона, і їх також не цікавлять кости. Завжди є бажання прикрутити якусь нову класну штуку, незважаючи, що це не є непотрібно, і чи є, це взагалі не принесе профіту і не буде ніякого з того рої. Але девелопер завжди зосереджений на те, щоб заделіверити максимально багато фіч. Максимально багато фіч, максимально швидко і по можливості якісно. Тобто, якщо так розібратися, на скопі зосереджені в основному це і менеджмент, і девелопмент. І quality для менеджменту є досить такою фігуральною цифрою, тому вони ніколи не будуть мотивувати девелоперів
писати quality. Для менеджерів quality – це штука, яку можна понижувати, повищувати, щоб покривати свої три основні цілі. Тому ніколи менеджмент не буде розказувати, що і пояснювати, обґрунтовувати девелоперу і кастомеру quality метрику, тому що, по-перше, вони не дуже в ній розбираються, по-друге, це не їхня робота. Ну і ви скажете, що з цього? Ну, ми ж все-таки, що попередні ж відповіді, хіба воно якось нівелює? Та насправді дійсно ніяк не нівелює. Але це значить, що крім девелоперів, про девелопмент, користь девелопменту тестів є тільки для девелоперів. Якщо девелопери люблять поклікати мишкою, потестувати свій функціонал вручну, витратити свій час на те, щоб тестувати це вручну, прошу, працюйте, але якщо вам поставлять умову, що це не вашої кваліфікації роботи, тоді ну, все треба якось буде або автоматизовувати, або думати про зміну роботи як QA. Тому що мануальне тестування це не є відповідальності девелопер-теста. Але інакше він інакше девелопер не може бути впевнений в тому, що він деліверює. А друге питання це ну, кастомер не платить за девелопмент тести. Ну, кастомер не платить і за багато інших речей, але ви отримуєте, але як девелопер завжди отримує за них гроші. Це там написання мейлів, якісь мітінги, клікання по сайтах, чи навіть перерва на чай. І відповідно він ну, його ж не цікавить, чи ви як ви витрачаєте час. Його не цікавить, як ви тестуєте це все, чи вручну, чи автоматично. Наступні два пункти це є про legacy проект і що quality не гарантує, по суті, coverage не гарантує quality, це завжди буде так, воно є, це є правдиві судження, але насправді у випадку, якщо ви насолоджуєтесь роботою на legacy проєкті і не бачите потреб написання, хоча б каверити свій код і бути впевнені, що ваш код не буде поломаний іншими девелоперами, це має сенс на життя. Але в свою чергу, якщо ви кастомера стане потреба, кастомера ж не цікавить, наскільки довго ви вручну тестуєте. Щоби заставити вас писати тести, можливо створювати такі рамки часові, в яких ви просто мануально не будете встигати це все проклікувати. Тоді само собою виникне питання в тому, щоб автоматизувати цю мануальну роботу на своєму рівні хоча б. Це не означає, що писати всі тести, які мають там automation тестери, писати замість них. Це має на увазі писати каверити свій код настільки воно дасть вам впевненість в тому, що без manual клікання код дасть максимальну якість. Я завжди наводжу приклад того, що є спільного між туалетним папером, милом та духами і тестами різних левелів, кавереджем та код-рев'ю. Відповідь насправді дуже проста. Ці речі запобігають різним запахам від вас і ваших
тобто sensitive areas, так, і підтримує їхнє здоров'я. Також треба підкреслити, що я тут також поставив, що це є однина. Це через те, що насправді ці речі мусять працювати як одне ціле. Щоб добитися відповідної хорошої якості, тобто уникнути різних смелів і хорошого здоров'я вашої аплікації, ви мусите мати всі на всіх рівнях свої девелоперські тести, які каверують 100%, 100% коду. І це вже буде признаком, ну, ознакою того, що воно дасть максимальний результат. Чим менший кавередж тесту коду, тим, по суті, менша впевненість в тому, що ваш код є якісним. І в тому, що ви нічого не поламали, і ніхто інший не поламає вашого. Тобто, якщо воно 70%, 60% чи 35%, то тільки на 35% ви можете бути впевнені, що ваші тести зробили все правильно. Це все одно більше, це більше впевненість, за те, що ви це зробите вручну. Тому що вручну доказом того, що ви це робили вручну, нема ніяких. А коли ви деліверите це як тест, код ревюер бачить структуру тесту, що є затестено, відповідно, виникає розуміння, яка логіка, яка архітектура даної фічі. Це, відповідно, і присвідчує код ревю, і код ревю, і delivery таски, і фічі, і, відповідно, впевненість в тому, що delivery – це якісна функція. Ви розробники, ви маєте вміти автоматизувати свої процеси. І це не є, кастомер не має просити вас, автоматизуйте собі процеси, не мучтеся. Ви це маєте, повинні самі розуміти. Для того ви і стали девелопером, якби ви хотіли працювати клікером, тоді потрібно переходити трошки в інакші, на інакші рівні з такого. Що автоматизація дасть? Воно пришвидшить регресію тим, що, для прикладу, завжди автоматично тести будуть виконуватись швидше, ніж ви це все будете тестувати вручну. Крім того, це відкидає потребу тестувати все вручну. І як такий сервер, development test, develop server, як там кажуть, develop environment server, тому що цей сервер можна перевикористати і використовувати його тільки, коли виконується новий коміт. Для цього коміт, для того pull реквесту піднімається просто сервер, цей development, проганяється, напроти нього проганяються відповідні системні тести, які зразу швидко говорять свій фідбек, які дають свій фідбек максимально швидко. Відповідно, крім цього, це також і економить роботу для UI-тестерів, так, деякі manual-тестери можуть вже не так довго, не так багато часу витрачати часу для регрешена і подальшого вашого delivery вашого коду, тому що він може описати, ну, взагалом команда, дві команди QA і Dev можуть спільно описати якийсь development, QA development тест план, який буде містити тест стратегії і інше, в якому можна чітко описати, які частини можна пришвидшити юніт-тестуванням, які частини можна
повністю перекрити системним тестуванням для того, щоб воно не дублювалося, щоб не дублювалося або мінімально дублювалася робота QA. Відповідно, весь delivery процес скоротиться з днів на годину. На години. Відповідно, як я вже згадував, при код-рев'ю це є жива документація. Код-рев'юер може переглянути це, або навіть або люди, які роблять зміни чи імплементують якусь свою частину функціоналу, вони легко можуть прочитати шляхи використання ваших компонентів, юнітів компонентів, чи вашої якоїсь інтеграції, чи загалом системи через ваші тести. Вони, це є наглядно, це можна швидко виконати, і це є, по суті, їх юзер-гайд для цих всіх ваших компонентів. Це є жива документація, тому вона вимагає бути написана якісно, зрозуміло і максимально коротко. В свою чергу, відповідно, оскільки ми це все маємо високий кавередж і є впевнені в своїх деліверах, ми, по суті, все одно будемо проклікувати вручну, але не настільки ретельно, як би робилося це без тестів, і не настільки довго. Навіть якщо б ми цього вручну не перевіряли, все одно воно б гарантувало високий рівень якості через швидкий фідбек автоматичних тестів, які вже існують. Крім того, я завжди наводив приклади, що тести допомагають віддебажити якусь частину коду. Насправді це не є неправильно дебажити, коли є хороший кавередж тестами, і тести є якісні, дебаг, як така штука, взагалі пропадає. Тому що кожен тест повинен тестувати тільки ту частину коду, тільки якусь одну, навіть, грубо говоря, один рядок. І він, по суті, коли падає, він вказує прямо на цю частину коду, що тестує. В ідеалі він би мав падати сам. Якщо падає група тестів, це означає, що погано конфігурована фікстура чи якийсь інший преінстал, постінстал дії. Проблема з ресурсами, з вивільними ресурсами і так далі. Або неправильно, по суті, написані тести, які по суті, дублюють один одного і є надлишковими. Тому кожен тест повинен тестувати тільки одну річ, і він має падати тільки він на тій одній речі. Ну, в ідеалі такого не може бути, тому що, по суті, у нас якісь кроки можуть вище вимагатися так, при якісь пререквізити до виконання тесту. І якщо воно падається, то просто попередній сетап фікстури буде падати наступних якихось тестів. Але це буде все одно падати сетеплення фікстури, а не самі тести. Воно заставляє, написання development тестів нас заставляє нас тримати код простий, тримати код тести було так, який легко тестується модульним. Як це допомагає? Ми всі люди, ми не хочемо багато працювати. І, відповідно, зайвий код, який там, можливо, колись там в майбутньому буде корисним, буде уникатись. Тому що це додає роботи в тестуванні. А додаткову роботу ніхто не любить.
Тому всі будуть старатися чим поменше додавати всяких додаткових рядків коду. І будуть старатися перевикористовувати, можливо, вже існуючий код, який вже є відтестований і який вже має cat coverage, щоб самому не писати. Крім того, складну логіку будеться розбиватись на простіші частини для того, щоб можна було краще керувати різними змінами, тому що простіше видалити якийсь один тест і один метод, ніж вирізати якийсь кусок коду і шукати, який тест це. Ну, по суті, це легко знайти, запустити тести, і ці тести впадуть, які залежали на той кусок коду. Але у свою чергу це також є проблема. Як я вже згадував, пришвидшує код-рев'ю, оскільки код-рев'юер швидше зрозуміє таску, як вона імплементиться. Загалом перед код-рев'ю завжди рекомендується накинути собі незалежно, як би це імплементилося самостійно, а вже після того передивитися, як воно вже це імплементовано твоїм тіммейтом, і відповідно по тестах швидше це валідувати, просто побачити, які модулі тестуються, які тести, і що вони тестують. І відповідно дуже швидко можна змерджити свій knowledge з вже заімплеменченою фічою. З цим розібралися. Що повинні ми тестувати? Загальному тестувати потрібно всі рівні системи, це є юніти, компоненти, інтегрейшн і систем. І ці чотири рівні є основними, і без них буде не навіть якщо ми все покриємо на 100% юніт-тестом, воно не дасть результат. Воно дійсно не буде давати quality. 100% юніт-тест coverage не буде давати собі, не буде віддавати відповідної впевненості в заделіверному коді. Тому вони мають йти в комплекс юніти. Юніт-тести, це є найшвидше, вони приблизно виконуються 100 тестів в секунду. Тому їх повинно бути найбільше. Вони найшвидше дають фідбек про написаний код. І вони найчастіше раниться, тому що ми завжди будь-яку фічу ми пишучи, ми робимо зміни конкретному якомусь юніті. Тому юніти завжди найчастіше ефектні зміни. Відповідно, вони повинні ранитись дуже швидко і писатися так, щоб вони ранились швидко і не перевіряли якісь додаткові речі. В середньому далі було наведено, як це прокалькулювати, але їхнє число для комусь проекту сопроекту. Чому кажу сопроект? Тому що проект може бути дуже великий, і сумарно юніт-тестів може бути велика. Але коли ми працюємо на якомусь сопроекті, ми маємо мати solid підхід, так? Ми single responsible, ми тестуємо і пишемо тільки ж якусь одну річ, і ми не потребуємо відтестовувати речі, які ми не зачіпаємо, чи які від нас не залежать. Тому їх приблизно 2000, там 2500, це від загальної кількості 70% повинно бути. Це, і зразу кожен може порахувати, що це приблизно 26 секунд. Чому 26 сумарно з компонент інтегрейшеними тестами? Це буде в межах там 30 секунд, 40
секунд. Тому що в такий час ми не встигаємо вибити з контексту з тим, що працюємо. Тобто ми після кожних змін їх можемо швидко протестити і не вибити з контексту таски. Якщо тести виконуються більше там 3 хвилин, ми встигаємо піти на кухню, поставити чайник закипіти, вертаємося, бачимо, що ще 30 секунд у нас є часу, і йдемо доробляти чай. Відповідно, витрачається більше часу, ми вибиваємося з контексту, і щоб повернутися вже з теплим чаєм, ми вже мусимо заново вкурювати, що ж я хотів цим там сказати. І це добре, коли це займає там в межах хвилин. Гірше, коли ці тести рануються годину, тоді потрібно згадувати, що взагалі цей проект робить. На цьому рівні потрібно ізолювати всі юніт-тести, всі залежності зовнішні чи між юнітами, для того, щоб локалізувати проблему всередині юніти, для того, щоб тест тестував тільки одну річ і падав тільки на ній. Компонент тестів не дуже подібні до юніт-тестів і більше валідують архітектурний підхід до аплікації. Вони не повинні тестувати логіку, яка виконується в конкретному всередині конкретної юніту. Вони повинні тестувати, чи компоненти між собою нормально в'язані, чи компоненти не падають при зв'язці, і чи відпрацьовують так, як очікував архітектор, чи якусь відповідну логіку, що об'єднує декілька юнітів і відповідно може зробити ексепшени чи такому подібне, базуючись на результаті роботи декількох юнітів. У свою чергу, ексепшени, що рануються юнітом, повинні тестуватись юніт-тестами, але вони не повинні опрацьовувати якісь connection exceptions і так далі, якісь там out of memory і так далі, тому що за ці exceptions, по суті, має відповідати інтеграційні і системні тести. Якщо у нас зникає connection, якщо у нас пропадає якийсь сервіс, що валить нам систему, воно має перевірятися в інтеграційну, як відпрацьовує система, має відображатися в інтеграційних тестах. Їх є, як і компоненти, десь приблизно по 10% на підпроект. Взагалом я писав модуль, тому що, по суті, це на модуль, на підпроект, в залежності, як організований проект, на ту частину, яку ми змінюємо і ранимо на постійній основі для неї тести локально. Оскільки ці тести входять в ці 30-40 секунд, відповідно, це є 5-6 проєктів. Ось 5-6 тестів per project. Насправді я перевіряв цю цифру, і якщо взяти навіть Spring Core, там integration тестів, наскільки я бачу, 27 штук. Тому воно десь відображає реальність. Системні тести, по суті, призначені для того, щоб показати, як реагує в загальному система на якісь зміни зовнішніх сервісів, чи система як реагує на те, коли вона є недоступна, коли недоступні треті сервіса. Але системні тести завжди виконуються з інтернальними системами разом. Тому я підкреслюю, що воно працює, воно має мати ізольовані якісь треті сервіса. Тобто база даних, кіші і так далі, це інклюденс, це по суті система, яка мала би вже ранитись на подібному, максимально подібному продакшн-сервері і, по суті, вже відображати бізнес-велью. Воно покривається behavior тестування,
або якимись своїми підходами. Але найкраще це каверить кукумбер. Ну, далі я покажу, які є там приблизно фреймворки, щоб покрити ці 4 рівні. Перформанс-тести – це вже більше до побажань. Тому що рідко хто їх має, а якщо й мають, це займається QA. І ніхто не впевнений ніколи в тому, що девелопер, то, що написав, вміє якийсь перформанс, тому якісь non-functional фічі. Але це мало би більше хендлити з девелоперами, оскільки вони знають, оскільки вони можуть використовуватись і як для профайлінгу, так і для якогось більшого розуміння, які є частини аплікації під більшим навантаженням і до яких треба більш чіткіше уявлення мати про їхній ефект на всю аплікацію. Наступним питанням це є, як це все протестувати. Це все можна протестувати. Дуже багато тулів зараз є, і як на мене, їх є, вони каверують всі рівні тестування і досить по різних підходах при потребі. Є по суті таких два основних тестранери, які містять в собі багато функціоналу для юніт-тестування, для девелопер-тестування, всякі assertion, before, after, побудову. Ну, що то є описані загалом, які частини X-Unit вони покривають. Вони є приблизно однакові, можуть відрізняються тільки ліцензіями. Інтеграційні тести, по суті, тут покриті тільки 3 пункти. Я не додавав там green mail і так далі для тестування мейлів. Але і взагалом для бази даних переважно всі фреймворки дають ці тули спеціально під свої фреймворки. Вони також є переважно всі фрішні, і проблем з тим немає. Також як системний тест. Для системних тестів також можна використовувати Arqlia, Apache Karate, який також дуже легко перетворюється в перформанс тести на Gatling. І легко побудувати тестування яких доків контейнерів, в яких є Java аплікації, і є різні тули для різних інтерфейсів REST, Azure. Є однією з цих тулів, а Selenium більше для UI підходить, але також можна легко використовувати. Як порахувати тест? Обов'язково, по суті, щоб зрозуміти, чи у нас є достатньо тестів, якого рівня і скільки часу вони виконуються, ми повинні мати coverage 80%, щоб бачити не менше 80%, щоб бачити загальний стан. І потрібно, щоб тести чекали тільки якусь одну річ, перевіряли тільки одну річ. Чому це так? Тому що я часто зустрічав, що там інтегрейшн, особливо тести, роблять перевірку в одному тесті, йде там 3-4 перевірки, навіть в тому сенсі, що 3-4 рази сетуються фікстури, сетуються якісь сетап-методи, які інклюдменті в тест-метод, тобто інлайн-тест-метод, інлайн-тест-препарейшн. І вроді один тест, але він там раниться 2 хвилини. А всередині, якщо глянути, це є насправді якісь там 3-4 тести. Відповідно, для того, щоб мати загальну картину, нам потрібно відповідно поділити ці всі тести відповідно до того, щоб вони тестили тільки одну річ. Для цього потрібно вибрати якусь те між 30 та 60. 30-60 насправді це є секунда. Вибираємо час, який би нам був комфортний для того, щоб не вибивати з контексту.
І потрібно треба завжди брати батлнек. Це є там найслабший девелопер в тімі. І я так надіюся, що вони не вибиваються з контексту за 30 секунд хоча б. І тут легко перевірити, так? Бо оскільки в нас 100 тестів на 1 секунду виконується, інтегрейшн тест виконується приблизно від одної, ну, в межах одної, в одної секунди повинен би використовувати, виконувати. І відповідно у нас є загальний час. Оскільки відношення Unit Integration тестів це є десь 13 до 87 в скопі, якщо ми візьмемо тільки Unit Integration тести, відкинувши системні, то відношення буде таким, тобто не 70, 20-10, а відповідно ці 70 і 20 це є 90% і це приблизно так. І відповідно ця формула зводиться до таких двох простих формул. Кількість юніт-тестів буде час виконання тестів відмінусувати час виконання інтегрейшн-тестів. І таким чином у нас забезпечиться кількість юніт-інтегрейшн-тестів з відношенням 87 на 13. Це з врахуванням часу, не тільки кількості. Як визначити, що наш функціонал, чим потрібно тестувати наш функціонал? Це можна перевірити наступними частинами, які я вже згадував. Це те, що ексепшени і функціонал, і логіка є в межах одного юніта. Якщо вона є в межах компонента, тобто ексепшен базується на якихось послідовних виконання дій якихось скопу юнітів, чи логіка виконання цих дій прив'язана до компоненту, відповідно, воно має компонентом тестуватися, і воно не має перевіряти логіку конкретних юнітів. Відповідно, інтеграційні тести повинні тільки перевіряти тільки інтеграційні питання. Вони не повинні перевіряти бізнес-логіку та зміну даних. Тобто, ну, взагалі немає ніякої прив'язки до data-driven development. І відповідно всі інтеграційні, у нас переважно інтеграційною частиною є один якийсь юніт, який спілкується з якоюсь зовнішньою системою і або компонента, і відповідно ця компонента чи юніт повинна бути замокана від інших компонентів та юнітів і повинна працювати тільки з системою інтеграції. Системні тести це по суті тести протягом вже робочої аплікації, і воно не повинно там перевіряти, як у нас працюють якісь конкретні системи, компоненти юнітів. Воно вже перевіряє конкретну бізнес-логіку. І для того, щоб нам не заважали якісь помехи з третіх і не проводити якусь кореляцію через грязні дані з третіх сервісів, їх також можна ізолювати. Є в практиці розписані, по суті, якими тулами можна їх ізолювати. Там є і MOC-сервер, і WireMock, які дуже легко це імплементують. Відповідно, перформанс-тести це по суті системні тести, але з часовим навантаженням. Ну, загалом, щоб так підсумувати, можна сказати так: ніхто не забороняє вам писати тести, і коли клієнт каже, що він не платить за юніт-тестів, це насправді не є там стоп написань для написання тестів. Тому що я дуже часто навіть так робив.
в підході тому, що на проєкті, наприклад, не писалися тести. Я все одно для себе писав для того, щоб бути впевненим в тому, що пишу, і для того, щоб в майбутньому, і так ставалося дуже часто, я сам себе хвалив, що я залишив юніт-тести і зміг якось собі пришвидшити в майбутньому роботу. Хотілося похвалитись когось іншого, але гід показував, що це все-таки мої тести, тому приводилось хвалити самого себе. Тест каверидж не гарантує якості, але якщо це є тести тільки одного рівня, якщо це є тести всіх, тести розміщені і тестують всі рівні аплікації, то воно відповідно буде відповідати вашому рівню якості. Як я вже згадував, тести повинні виконувати швидко для того, щоб вони сапортились і на них не забивалось, ви повинні їх писати так, щоб вони виконувались швидко. І це в межах однієї хвилини. Це не дасть можливості піти займатися своїми тими справами паралельно і заставити вас швидко написати роботу і все-таки після того піти займатися своїми справами. І вам ніхто не скаже нічого, тому що зробив діло, велись мені. Відповідно, як я вже показував, є на все є тули, не треба видумувати якихось своїх специфічних фреймворків, все покривається, все є фрішне і немає проблем, якісь так девелопер написати, не писати тестів, використовуючи вже існуючі тули, окрім того, що необізнаність в тих тулах. І це все одно також можна якось все інвестігейтити і побачити цю тулу, або когось запитатися. У нас є СДО для цього. Відповідно, для того, щоб код-ревьювер всі могли зрозуміти і побачити, в чому проблема, якоїсь іщу, потрібно писати чисті тести, потрібно їх гарнізувати, групувати і так далі. І це поможе вам в майбутньому зрозуміти, що ви там все-таки наробили. Взагалом, такі дві для джавістів, я тут визначив, по суті, дві такої книжки, яку я шарив в СДО з експертами. Вона була фрішна на пак-пак, в якій описані всі ці рівні тестів і різні аргументації. Я не знаю, для чого пишуть аргументації для клієнта, оскільки девелопер-тести – це є тула девелоперів. І клієнту взагалом не мало би бути різниці, чи ви їх пишете, чи не пишете. Це ви собі полегшуєте життя, автоматизацію. І така велика товста книжка, яка охоплює всі аспекти девелопмент-тесту, хоч пише X-Unit-тест Petro, але воно покриває всі тести, і інтеграційні, і юніт-тести. І навіть здається, там що згадувалось про перформанс. Але вона дуже є товста і забирає дуже багато часу. Взагалом, це я старався вписатися в 30 хвилин, не вийшло. Тому може у когось є якісь запитання, поради, консультації. Так, можна, в мене є питання. Мене чути, да? Так? Такого плану. Дивись, якщо інтеграційний тест робиться, і ти розказав, що ти мокаєш якусь частину системи. Мені здавалося, що інтеграційний тест, це навпаки, має бути якомога більше частин тої системи, яка розробляється, піднято. А замокано, чуть більше, ніж нічого. Тобто там може мінімально то, що там дуже на дуже зовнішні частини системи. Чи я неправильно зрозумів?
Ти правильно зрозумів, але твій приклад це є obscure код, називається. Obscure тести. Тести, які намагаються протестувати все. Це неправильно, тому що воно не локалізує проблему в конкретному тесті. Це, в суті, все. Локалізують проблему в конкретному тесті. Локалізовані ще тести. Тобто, якщо в мене падає інтеграційний тест, і він падає сам, у мене проблеми з інтеграцією. Але якщо він падає в В купочці якому з. самому місці? Те падає тест, ти бачиш, що Це проблема просто з сигнал. інтеграцією? Дивися, в мене є. Якщо він впав тільки сам, то Ну. тоді в мене проблема, що в загальному, тобто, end-to-end, в мене не проходить весь End-to-end – це флоу. системний тест. Ага, окей. Так, Добре, це інший рівень. тоді окей. Це системні тести, це трохи інша штука. До системних ти прав, треба мінімізувати тільки там з якимись сервісами, які там під VPN-ами додатково просто будуть тормозити роботу. А тут дійсно треба піднімати повністю робочу систему, яка вже приносить бізнес-вельми. Добре, дякую. Дякую. Ще може у когось якісь питання є? Не стидайтесь. Кажіть, не як казав мені викладач, немає дурних запитань, є дурні відповіді. Тому не бачу причин не задавати питань. Може, в когось, скажіть, у когось були такі випадки, що клієнт не приймав тести? Тобто ви їх не мали права навіть комітити в SVN чи GET клієнтський, якщо ви такі їх написали. От не було тестів Legacy система або нова система, і ви мали їх тримати десь у себе постійно окремо. Чи були у когось такі випадки? У мене особисто не було таких питання, до речі, класне. Тому що насправді і таку проблему можна вирішити, піднявши свій локальний репозиторій, і йти по в стилі комітення не там не git, не git flow, а там, коли форкання репозиторій це легко. Але в цьому є великий мінус, тому що у нас було таке, що у нас тести були не включені в процес білда, і клієнт, і просто частина команди їх Забили на те, що ламала і навіть не знала, що вона їх поламала. так є. Поки ми їх не включили. Але тобто це такий мінус. Але коли включили, то вони почали дивитися, навіть фіксити і потім дописувати своє. Тобто це принесло їм якийсь фан. Так, ну ці презентації не намагався це включити, бо воно і так задовго затягнулося, ця презентація. Щодо того, яку роль відіграють юніт, там будь-які тести в SDL, коротше, в delivery, continuous delivery, це буде інша тема, яка буде, по суті, описана в continuous delivery. В SDLS процес. Ну, я так розумію. Давайте, колеги, ще питання. Я не вірю, що немає питань. Я думав, що буде ліс там криків, що це неправда. Насправді, навіть коли я на початках тим починав розбиратися, то в мене дуже так критично, особливо це такий легкий перехід до TDD. Мене питається дуже часто, чому ти не включаєш сюди TDD. Тому що TDD це є. Це насправді еволюція девелопення. Так? Людина сама в кінці кінців дійде до того самого TDD, просто в залежності від часу. Ну, я так. Ну, в мене таке не то, щоб питання, але. Є така невелика проблема, коли тести починають
дуже довго ранитись, і воно якби трохи гальмує весь процес білда. Тобто простий білд там може займати 5 хвилин, а якщо він там всіми інтегрейшн текстом, то там пів години, то і більше. У мене був проєкт, який повні інтегрейшн тести на Jenkins десь порядку 4 годин, якщо не більше, ганяв. От. І типу, наскільки це от окей, чи є якісь там, не знаю, стратегії вирішення? Це не є не окей. Так і я вже казав, тести ми повинні ранити швидко, тому що ви повинні цілий час їх локально ранити. Таких проблема таких тестів це насправді або якусь додаткову нагрузку дали, як я вже казав, інтегрейшн тести виконують не тільки якусь сингл, ну не підтримується солід підхід до того, що тест повинен тільки одну річ тестувати і тільки інтеграційну. І відповідно сповільнили всякими речами, які могли вирішуватись компонентними чи юніт-тестами через інтегрейшн. Тобто не підтримується ця піраміда цих тест-піраміда. І відповідно через це сповільниться. Другим признаком те, що я так старався час від часу наголошувати, що це час виконання одна хвилина, це є для модуля субмодуль. Це дуже часто означає, що аплікація є дуже монолітна, дуже важка, і погано вона також порушується те ж саме порушення соліду. Аплікація робить занадто багато речей в одному місці, можна так сказати. І відповідно таку аплікацію дробиться на якісь сабпроджекти, модулі чи іншого типу інші якісь так дивайдінгу, так, чи сабпроджекти, чи взагалі різні проекти. І відповідно скоп тестів зменшується і час виконання також. Це, по суті, розбиття проєкту на підпроєкт. Якщо правильно написаний тест. Але воно трошки переходить в тому плані, що якщо у нас моноліт, у нас є там багато тестів на, ну, якби, тест так, так, ну, моноліту, кажуть. Але якщо ми робимо його поділ на модулі, то у нас, в принципі, випадають внутрішні тести цих модулів, але додаються тести на інтеграцію між ними. Але вони не тормозять білд конкретного модуля. Тобто ти зекономиш час. Так, для кожної частини тобі приходиться ранити всі тести з потребою чи без потреби. Я не кажу, що час виконання тестів зменшиться. Вона просто дистриб'ютиться і йде on-premise. Типу, вона на вимогу. Та, є зміст, окей.